військові назвали їх Миколинецький маскувальний батальйон. Від початку повномасштабної війни волонтери сплели 3 кілометри сіток. За тиждень захворіли майже 6 тисяч людей. В області росте захворюваність на грип і ГРВІ. Препарати вартістю 6 тисяч євро українці, які живуть в країні басків, передали інсулін для лікарень Тернопільщини. Розпродаж та інтелектуальні ігри у тернопільському мистецькому кластері збирали гроші для військових. Миколинецький маскувальний батальйон, привіт, дівчата, ви робите дуже гарну справу. Дякую вам від щирого серця. Передаю вітання дівчатам з Миколинецького маскувального батальйону. Дуже дякую за те, що ви робите. Миколинський батальйон, вам вітання і ви робите дуже важливу справу. Дякуємо вам. Слава Україні! Такі подяки щоразу отримують волонтери із Миколинців. Свою діяльність вони започаткували у Центрі дітей та юнацтва. Про неї звітують на своїй сторінці в Інстаграмі. Миколинецький маскувальний батальйон об'єднав зусилля волонтерів із довколишніх сіл та містечок – Теребовлі, Ладичина, Мешкович, Великої Луки, Струсова, Конопківки, Кривок, Варваринців, Дарахова та Дружби, розповідає волонтерка Оксана. Це нам замовили військові, які зараз перебувають в Херсоні. Там на даний момент немає снігу, тому попросили зробити коричневе око. Оксана – керівниця гуртків Центру дітей та юнацтва. З перших днів війни у вільний час вона разом з іншими волонтерами плетуть маскувальні сітки, кікімори, нашоломники. Здебільшого виготовляємо сітки під замовлення. Наприклад, приходять і кажуть, нам треба на машину 3х3. Ми раз відрізали, маємо сітки 3 метри, 4 метри, 6 метрів, 9 метрів, 13 метрів. Різні основи, які закупили раніше. І відповідно від того, яке є замовлення, на яку ширину, якщо треба менше, відрізаємо, якщо треба більше, доточуємо. Від початку повномасштабної війни волонтери сплели 3 кілометри та більше 120 кікімор, 600 нашоломників. Їх відправляють у напрямках, де це потрібно – у Харків, Миколаїв, Запоріжжя. Були такі періоди, що основ не було, то нам допомагали плести основи, ми їх заплітали. Потім ми вже почали збирати донати, почали закупляти, коли Харків вже був звільнений, в Харкові якраз оці основи роблять. Почали закупляти ці основи, ми навіть основами допомагаємо. Долучається до роботи і керівник туристичних гуртків центру Андрій Капуста. Він показує приміщення, де раніше тренувалися діти. Тепер тут зберігають речі, які згодом передадуть на фронт. Я своїм старшокласникам, які тут в мене навчалися, і готувалися по програмі до участі в змаганнях з спортивного туризму, я завжди казав, що ви так як початкова стадія спецназу військового. Тому що все поводження з картами, з компасом, орієнтування в лісовій місцевості, подолання природних перешкод з допомогою мотузу, карабінів, те ж саме вертикальні спуски, це є те саме десантування з будівлі чи навіть з вертольота. Всі ті самі навики, все там воно йде. Волонтери кажуть, допомагатимуть армії доти, поки у цьому буде потреба. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Тернопільщина на 92% перевищує допустимі показники захворюваності на ГРВІ та грип. За останній тиждень захворіло 5913 людей, 56% з них – діти. Така ситуація триває протягом 3 тижнів. За прогнозами лікарів, вона може покращитися у березні, каже головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Якщо говорити про віруси, які циркулюють, які передбачалися Всесвітньою організацією охорони здоров'я, це передбачалося 4 типи. Це вірус типу А – це Вікторія, вірус типу А – Дарвін, вірус типу Б – Австрія і вірус типу Б – Фукет. От, ми бачимо, що зараз у нас на території області переважає вірус типу А. Він досить є агресивний. Ми чуємо, і люди говорять, і бачимо, як хворіють люди за цими показниками. Він характеризується такими симптомами, як висока температура, ломота в суглобах, тривалий сухий кашель і загальне недомагання. Також лікарка розповіла, як вберегтися від хвороби. Заходи запобігання одинакові. Це тримати дистанцію, носити маску, якщо ти хворий. Якщо ти хворий, бути вдома, не заражати інших. Звичайно, користуватися дезінфікуючими засобами. Ну і в здорове харчування, це вітаміни побільше в їжу, підтримувати імунну систему.
Волонтери з благодійного фонду «Доля надії» доставили препарати інсуліну для Тернопільської обласної лікарні. Інсулін різних виробників, різних категорій, для різних потреб. По інсуліну це вже друга допомога. Ми запровадили таку програму «Інсулін для України», і це вже, власне, друга допомога. Тут є 100 ящиків, 100 упаковок інсуліну для Тернопільської обласної лікарні, і 32 упаковки буде для психоневрологічної. Волонтер Володимир Пукас каже, препарати передали партнери фонду «Українська діаспора» з асоціації «Україна – країна басків». Це препарати досить дорогі, скажімо, вартість оцих всіх препаратів – це більше 6 тисяч євро. Маємо співпрацю, тому що я деякий час проживав в Іспанії, зараз маю бізнес в Іспанії і співпрацю з нашими українцями в країні басків, які там живуть. Вони організували таку асоціацію. На складі обласної лікарні медпрацівники перевіряють температурний режим і стан препаратів. Далі фіксують в документах їх кількість. Головна сестра медична Наталія Смолюк каже, вся допомога, яка надходить в обласну лікарню, обліковується і документується. У нас це висвітлюється комп'ютерно, тобто це в цифровому режимі. Ми бачимо, що ми отримали, навіть якщо це гуманітарна допомога. Все в нас на комп'ютері, кожен понеділок в нас є звіт на стендах кожного корпусу. Наша лікарня, наше відділення дуже потребують ці препарати, за що ми дуже вам вдячні. Ці препарати інсулінового ряду, не таблетовані, ін'єкційні, які дуже, будемо говорити зараз, в даний час дефіцитні в часі війни, оскільки вони вимагають температурного режиму. Ті кількості, які ми їх отримали, вони безпосередньо підуть у наше ендокринологічне відділення і будуть передані пацієнтам, які потребують цього, які не мають змоги, якимось чином не можуть переселенці. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Із 38-річним тернополянином Олегом Зубиком попрощалися в Домі печалі. Військовий загинув 19 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні ми прощаємось з воїном Олегом. Він віддав своє життя для того, щоб не пропустити окупанта далі, для того, щоб вигнати його з української землі. Він, як і багато інших наших героїв, коли виникла небезпека для нашого народу і нашої держави, не вагаючись, взяв до рук зброю для того, щоб боронити рідний край, рідних і близьких. Рідним загиблого вручили грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-снайпера механізованого батальйону військової частини А0998 солдата Олега Зубика. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Військовий Олег Зубик служив у Збройних силах України за контрактом. У складі 24-ї окремої механізованої бригади брав участь у боях на Миколаївщині, розповів військовий побратим загиблого Іван. За його словами, там Олег був поранений, а після лікування продовжив нести службу. Він був хорошою людиною, вірним військовим своїй справі, який без страху, без вагань виконував бойові задачі і не обсуждав їх, вірним другом і дуже-дуже хорошою людиною. Олега можна характеризувати як дуже вольову людину, сміливий, ніколи назад не відступав, дуже-дуже любив воювати, завжди до кінця йшов. Поховали Олега Зубика на алеї героїв Миколинецького кладовища. У загиблого залишилися батьки та сестра. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Майстриня Олена Бібік принесла на благодійний розпродаж новорічні іграшки. Жінка зробила їх власноруч. Іграшки ручної роботи, якраз новорічна тематика, щоб трошки підняти собі настрій, створити атмосферу свята в домі і таким чином допомогти. Це вручну гачком, гачок, нитка і гарний настрій. Тернополянка Зоряна Андрійчук третій раз бере участь у благодійному розпродажі. Її донька Кароліна грає в гру з відвідувачами ярмарку. Вона вивчила всі країни по прапорах і їх столиці. І ми маємо таку гру про країни і граємо з учасниками. Загалом всім дуже цікаво, тому що мало хто знає країни по прапорах. І майже ніхто не напевно, ніхто не вигравав Кароліни. І таким чином ми придумали правила, що якщо хто програє, то й донатить на ЗСУ. Організувала благодійний ярмарок фотографиня Надія Ротман. Каже, в асортименті речі ручної роботи, новорічні іграшки, різдвяні аксесуари, випічка. Я зазвичай за тиждень до початку заходу роблю анонс, що так і так от має бути різдвяна барахолка, хто бажає взяти участь. І люди, які вже не раз от влітку брали участь, самі мені пишуть, що добрий день, хочемо долучитися. Фактично ці учасники, вони всі були і попередні рази. Тобто ми вже от прямо як одна сім'я, вже всі один одного знаємо, хто що робить, хто що продає, і це класно. Надія Ротман каже, на ярмарку зібрали 8 тисяч гривень. Виручені кошти підуть на придбання лазерного далекомірника для Збройних сил України. Ми прийшли на цей ярмарок, щоб придбати речі, і щоб ці кошти пішли на Збройні сили України. Я намагаюся підтримувати теж своїми силами, я займаюся насправді гуманітарною діяльністю, тобто намагаюся зі свого боку також підтримувати нашу країну, наскільки можу, і, можливо, сьогодні також долучусь фінансово. Речі, які залишаються після розпродажу, організатори передають переселенцям та малозабезпеченим людям. Людмила Подькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль. Чемпіонка України та багаторазова призерка всеукраїнських та міжнародних змагань з вільної боротьби Тетяна Сікновенко переїхала з Херсона до Тернополя. Розповідає, місяць жила в окупованому місті. Мама дуже хвилювалася, бо я ходила на мітинги в підтримку України. Навіть у неї в залі зняла прапор України і принесла додому. Мама від того дуже хвилювалася, бо дійсно пропадали люди. І дуже багато людей пропадало, в невідомому напрямку їх вивозили. Я прийняла рішення, що я буду виїжджати. 11 років Тетяна брала участь у змаганнях з вільної боротьби. Виступи довелося припинити через травму. Зараз Тетяна – суддя міжнародного класу і тренерка з цього виду спорту. Після того, як отримала травму, в мене є травма, після якої мені прийшлося завершити свою спортивну кар'єру. Я спробувала себе в якості судді на змаганнях. Я не скажу, що це було легко. Це було нелегко, але я хотіла дуже стати суддею міжнародної категорії в нашій країні і приклала максимально усиль, щоб досягти цієї мети. У Тернополі Тетяна Сікновенко працює в одній зі спортивних шкіл, де тренує дітей. Вчимо дітей прийомам, технічним діям, завдяки яким вони зможуть перемагати на змаганнях. Коли я тренувала в Херсоні, то тренування нічим не відрізнялося. В мене також були діти, було декілька груп дітей, з якими я працювала. Але останні 2 роки я не працювала тренером в Херсоні. Я працювала в приватному дитячому садку по системі Марії Монтессорі. Зіштовхнувшись з війною, я зрозуміла, що кожна людина, коли втрачає все, то вона може займатися тим, що вона найкраще вміє. А найкраще, що я вмію, в чому я розбираюся, – боротьба. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.